Дуже хороше питання, але цього жодним чином ми не можемо нікого отримати. Тому що це сьогодні перший день, коли ми сюди зайшли. Крім того, сюди зайшли і ці люди з страхової компанії, але вони тільки фотографували. Завтра ми маємо їм надати офіційні дані. Я зробила міліції, це ж вона має відкрити карну справу за статтею карного кодексу підпал. Вона має бути зареєстрована, ця справа, в державному реєстрі. Тільки після цього ми маємо там страхову компанію повідомити офіційно. Я не знаю, а вони потім будуть призначати експертизу. У нас два договори на майно кінотеатру, на майно ТОВ «Кіноман» і на майно комунальне. Комунальне вигодоотримувач головного управління продажу. Давайте якось запрошувати людей до співпраці з нами. В питанні, що робити. Розумієте, я не знаю, що робити. Я думала отримати якісь відповіді від сьогодні керівництва мерії. Ви теж не знаєте, що робити. Може, якусь ініціативну групу, ну, мені пропонують там і наші кінематографісти, і керівники кінематографічні. Тому що де ці гроші будуть братися, чи не будуть братися, так поставлять паркан, потім продадуть як кирпич. У нас є депутат западала, який Rolls-Royce продала, він вже вибрали. Тобто, мабуть, можна у нього попросити вопрос. Ну, да. Що він з'явиться. Ну, думаю, що вже йому це не потрібно.